Це сніг, це град. Нічого собі. Та мені кави, іди сюди, бо ще заб'є тебе той градом тим. Капець. Кінець світу. Кінець червня. Ти бачиш, які він? Які ми він крупними? Я мріяла побачити град. Я град один чи два рази в житті бачила. На ліжаку град. Іди, але потім переодягнешся. Доця, тікай! Тікай! Ось такі грати. Ні, не треба вже нікуди йти, я вас прошу.